Шановне керівництво організацій, фондів, волонтерських рухів, хто опікується інвалідами, хто опікується військовослужбовцями, переселенцями, родинами військовослужбовців. Хотіли вас запросити до нас на гідропарк безпосередньо, на Долобецький остров. От. І там ми хочемо бачити, як то кажуть, ваші щасливі обличчя, що ви приїхали відпочивати до природи, що ви хочете побачити, як то кажуть, родину лисиць, що ви хочете, як то кажуть, юшку з дітьми зварити, от, що ви хочете, як то кажуть, може порибалити, там, як собі придумуєте, футбол, волейбол. Ну, саме головне, що в цьому відео ви повинні почути, побачити, що ми дорослі люди, які ще безпосередньо, у нас ще безпосередньо Євген Ігоріш Шаталін, який там мешкає на тому гарному чудовому острові, він ще має цілий зоопарк з собою. Він має двох гарних конів, двох гарних алабаїв, от, кіз і безпосередньо таких козліків, там це кози і вівці. От, це все разом з дьорками, отак. Тобто є, як то кажуть, і зоопарк, є і природа, є і берег Дніпра, є, як то кажуть, і прекрасний вид на центр. От. А ми вас запрошуємо, щоб ви не боялися цих місць, щоб ви могли з нами законтактувати і, допустимо, домовитися там на якийсь вівторок чи четверг, що ваш там чи дитячий табор, чи ви дорослі люди, чи то інваліди, чи що. Тобто якийсь колектив зібрався, хоче приїхати, то я ж кажу, покажемо, де в лісі є дрова, поможемо з якоюсь сіткою, з човуном безпосередньо. От. Щось таке елементарне розкажемо, покажемо, до животних зайдете в гості, покормите. От, отаку опіку на волонтерських засадах ми хочемо запропонувати з Євгенієм Шаталіном, мене Олексій. От, так що дуже всім дякуємо. Будь ласка, гарна природа, гарна погода. ЗСУ виграє вже почти війну, а ми повинні зробити дозвіл для бійців ЗСУ, для дітей ЗСУ. Запрошую. Дуже дякую, Сєниця.